СБУ отримала дані про воєнну тактику росіян. Получили людей від України, спрятались. Ще раз получили, знову спрятались. І так по колу. Здається, у цієї схеми є незначний недолік. Застосовувати її можна доти, доки є кому ховатися. А як свідчать перехоплені розмови окупантів, які є в розпорядженні СБУ, триватиме це недовго. Бо втрати ворога величезні. Ось що про це говорить російський загарбник, який зараз знаходиться під Маріуполем. Пиздюки получили, спрятались. Пиздюки получили, спрятались. Нічого не робимо, прячемося ми нахуй. Не рятує окупантів навіть присутність загонів кадирівців. Ці йобані кадирівці, вони просто відступили і все. Все. Всім похуй. Що ж, прийшовши з мечем в Україну, вони самі підписали собі вирок. Україна обов'язково переможе. Далі в вашій увазі повна версія перехопленої розмови. А далі чого робити будете спеціально? Нічого. Пиздюки отримали, спрятались. Пиздюки отримали, спрятались. Нічого не робимо. Прячемося ми нахуй. Нас їбашуть нахуй. Ти хоч на связь виходи, чи? Пидорасы, блядь, ебаные нахуй. Говорят, блядь, все взяли, нас засадки ебаные нахуй, постоянно. У нас уже КамАЗов нету нахуй, все. Ну а что делать-то, ну, говорят, что чуть ли не вечера. Да ничего, я счастливый, как никто. Блин, ну и... Ну ебаться уже, бинтовать всех нахуй и, блядь, конечности грузить нахуй. 200-х море, просто море, блядь. Я столько не видел конечностей никогда в своей жизни, блядь. Без ноги, без руки, блядь, без головы, нахуй. Я хуй его знает, блядь. Эти ёбаные кадыровцы, они просто отступили и все. Все. Всем похуй. Мы стоим просто, нам прилетает постоянно, нахуй. Я счастливый, мне не прилетает, нахуй. Блин. Пиздец.